І, до речі, в воюючій країні значення культури неоціненне. Ми пам'ятаємо завжди, що підтримання морального духу, підтримування певного морального стану надзвичайно важливе. Культура в цьому відіграє велике значення. Тому на сьогоднішній день дійсно є плани запустити культурні заклади, починаючи від оркестрів, в тому числі муніципального, закінчується театрами, в тому числі оперним театром. Основне завдання, яке стоїть, і, звичайно, основна вимога – це безпека. Будуть відкриті ті театри і ті установи, які мають можливість швидкої евакуації, які мають відповідні сховища або безпосередньо, або поряд. І це, звичайно, є основною умовою, евакуаційні шляхи і так далі. Це основна умова роботи – безпека. Я думаю, що це цілком можливо, враховуючи, на сьогоднішній день працюють ринки, працюють торгівельні центри, тобто місця масового скупчення населення також працюють. Немає сенсу утримувати заклади культури зачиненими. Я думаю, що ми будемо розглядати надалі і можливість і відновлення і навчального процесу, якщо от ситуація буде зберігатися десь приблизно на цьому рівні.